Затишний та охайний. Парк-арбуретум – справжня окраса селища, вважає голова Великого Березного. Ця зелена зона – пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. У спекотний день він дарує прохолоду. Для зустрічі друзів кращого місця не придумаєш. Ну а погуляти з візочками молоді матусі приходять сюди чи не щодня. Своїми силами час від часу цю зелену зону приводили до ладу. Встановлювали смітники, робили доріжки. Однак для того, аби він виглядав дійсно по-європейськи, зусиль та коштів треба вкласти ще немало. Щоправда, наступний етап відновлення паркової зони власними силами та за власні кошти здійснити вже не вдасться. Треба гарні лавиці поставити, треба нове освітлення, тому що воно колись зараз взагалі не світило. Обов'язковим елементом є підсаджування дерев. Національний парк зробив нам аналіз, інвентаризацію наявних насаджень у парку на основі інвентаризації, яка була проведена у 1947 році. Проаналізовано, які дерева зникли, щоб підсадити їх треба. Щоб то було інформаційні дошки, невеличкі скульптурні якісь композиції. Усі ці роботи тут планують зробити за європейські кошти. Спільно з іноземними партнерами вже готують майбутні проекти. Платформою для отримання фінансів цілком можливо стане програма транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна». Маємо досить короткий термін до кінця грудня 2016 року подати концептуальні проекти, які будуть розглянуті на першому етапі. Маємо можливість 17-й рік при доброму збігу обставин надіятися на отримання коштів. Відновлення парку може стати початком великих позитивних змін. І не лише у селищі, вважає голова Великого Березного. Закарпаття має користуватись можливостями, які може надати Європа. Ідей є багато, я думаю, що підтримка буде обласного керівництва. І багато проєктів могло би бути виграні. Але справа в тому, волиняни, вони дуже серйозно цікавляться програмою «Польща, Білорусь, Україна». Вони не чекають відкриття самої тої програми. Вони до того вже контактують, комунікують, планують, лобіюють, знаходять можливості. Зато потім говорять, що Закарпаття отримує мало коштів. То десь наша вина в тому самих. Не варто забувати, що кожен проект вимагає і співфінансування. Однак ці кошти незначні у порівнянні з отриманими результатами.